і дуже отут болить під коліном. Пані Людмила – одна з тих, хто сьогодні травмувався через ожеледицю. Йшла на роботу і підвернула ногу, добре, що не впала. Надіюсь, що все буде добре, що ніяких зв'язок не порозтягувала. У черзі за пані Людмилою подружжя пенсіонерів. Приїхали до травмпункту, бо чоловік пошкодив лікоть під час падіння. Вдома він біля самих дверей на сходах. Ну, біля сніг і сходів зняв і впав. Таких рівнян у відділенні чимало. Минулої доби до травмпункту звернулося 40 людей, а сьогодні зранку вже більше десятка. 24 пацієнта мали переломи. 3 пацієнти мали вивихи. Теж потрібно було вивих вправити і наложити відповідну пов'язку імобілізуючи. 5 пацієнтів із 40 з ранами, які потребували і отримали первинну хірургічну обробку. В'ячеслав Наумчук, завідувач травмпунктом, каже, інколи при легкому забої першу допомогу можна надати самотужки. Ту ділянку, що треба необхідно зробити, це положити холод, а не зігріваючі компреси, щоб судини не розширяли. Якусь, скажімо, створити тієї забитої ділянки спокій. Але я рахую, що краще всього звернутися в лікувальний заклад, де буде оглянуто фахівцем. Вихідними у Рівному погода не зміниться, тож будьте уважними та бережіть себе. Іванна Власюк, Денис Коломис, телеканал ITV.